ще один збитий танк. На границе Сумской области украинская армия разгромила российскую технику. Украинский военный обратился к российской армии со словами: «Все оккупанты должны понять одно, кто придет с мечом, от меча и погибнет. Прекрасная работа украинской армии. Очередная порция подбитой российской техники. Все будет, Украина», – добавил он. Еще один сбитый танк на сторону Боброва, Дебединский район. Ну что я могу сказать? Попадание точное. Смерть захватчикам. Честно. Слава Украине. Ну тут нічого і матері одіслати в Росію, щоб поплакала на труні. Горит, горит, горит. Тут є що крутить. Тут усім хвати. А. Ось що сталося, це походу от самоходочки. Вообще, красота і прелість. Це гадячина. Друзі, дивіться. Ой, красиво. Ай, бідненькі, хорошенькі, бідненькі. Вони не бідненькі. Знаєте, ми били і битиме вас. Куди хочеш. Ось що сталося від вас, козли. Ось, дивіться. Ай, красиво. Ой, красота.